Всім привіт! Десь взявся жовтень так швидко. Вибираю насіння у перця. Я завжди отак обрізаю перець. Залишаю на качанчикові. І вже час купувати насіння в магазинах. Розпочинати робити вибір. Я завжди роблю замовлення в інтернет-магазині у вересні, в жовтні, коли ще не так завантажені консультанти і можна з ними порозмовляти. Але в цьому році ще не робила замовлення. І ми думаємо, стільки капусти висаджувати агресора, стільки перцю Геркулеса, бо щось немає попиту. Все якось по-іншому в цьому році. З помідорами все по-старому. Обов'язково буду саджати цибулю Exhibition. Я її вже 2 роки вирощую, дуже мені подобається. У мене є умови, щоб виростити розсаду. Вона мені не завдає клопоту. Гарно росте, велика. Але її треба використати до жовтня, обов'язково. Отут воно м'яке робиться і вона псується, не лежить. Можливо, десь умови в когось є, такі, що зберігаються. Ми використовуємо або ділимося з гарними друзями. Щоб нічого не забути, беру накладну торішню і по ній роблю замовлення. В тому році так багато купила гороху. Ліптон і Оскар. Не буду купувати, у мене він ще є. Рекомендували мені диню Раймонд. Не один коментар був. Дуже солодка і навіть в Полтавській області вона гарно родила. Помідори Кристал. Цибуля Глобо. Теж дуже гарно родить, так само як Ексібішен. Можливо, якщо трапиться, куплю. Помідори аж 2 рази він написала, так мені хочеться їх. Стійкі до кладоспоріозу. Це те, що мені треба, бо я не обробляю в теплиці. Зульфія стійка, марголь не хочу, не смак не сподобався. Махітос був слабкий в цьому році. Гравітет не стійкий, але дуже ранній буду брати. Президента не хочу, Мейшуа, якщо буде, візьму, а якщо ні, якийсь розовоплідний. І Айдара більше я не хочу. Столових буряків накупувала купу, але ще там якісь мені дуже солодкі рекомендували. Подивлюся, куплю. Якщо морква, то лише Канада. Я ще не вибирала в цьому році моркву. Один рядочок в її у мене є. Раніше садила ось, пробувала різні, абако, ранній. Рано я не вибираю, вона потріскалася, не сподобалася вона мені. Канаду можна вибирати і не рано. Певненька, в ній я впевнена. Я розпочала Канаду висаджувати та років 7. І ще я боялася, що одна вона не вродить, і додавала до неї різні сорти. То в цьому році я вже лише Канаду. І ось вона яка гарна. Стільки мені треба викопала, решту пізніше. Редиска Селеста. Чудова редиска. Головне не густо сіяти, а так прямо ріденько. Щоб її не проривати, бо насіння... Ну, таке собі, не дешеве. Але редиска соковита, сама росте. Захотілося мені пізнього огірка. Купила фенікс, посіяла на початку червня. Були дуже вони гарні, ціле літо я за ними доглядала. Ми їх не їли, тому що були в теплиці. А потім прийшов час восени їсти оці фенікси. Вони такі гіркі. Ще огірки на грядці були, але я їх прибрала. Ми не з'їли жодного огірка і більше я оцих сортів феніксів та різних висаджувати не буду. Краще менше, але гібриди і саджатиму і в теплиці, і на грядці гібриди. Раніше я приблизно однаково до гібридів відносилася, вони мені були однакові, але в цьому році попався Арктика, дуже сподобався. Для вирощування у теплиці в відрах у мене є Мертуса 5 штук, половину я лише використала. Оці КС-70 без гіркоти. І обов'язково випишу Арктику, щоб і на вулиці посадить на грядці, і ще в теплиці додавить. Для себе обов'язково капусту агресор. Оці середні висаджували. Капуста гарна, але нікому не потрібна. Ми теж влітку не їмо капусти. Тому я не буду більше висаджувати. Аванте, бронко, досвід отримала і більш нічого я не хочу. 2 роки для себе висаджую перець хоскі. Дуже врожайний. Виписуватиму обов'язково знову 25 насінин. Для нашої родини вистачає. Врожайний, невибагливий, на вулиці буду висаджувати. В теплиці в мене хоскі не вийшов. Кабачок лише Іскандер. Зараз 2 жовтня,
він ще родить. Кабачки є, і вони смачні. Раніше оці кабачки звичайні, восени, вони були, уже не хотілося їх їсти. А зараз такі самі на смак, як і навесні, тому ми їх збираємо, готуємо. І від Іскандера я не відмовлюся. Кавуни. Подивилася. Я буду виписувати в інтернет-магазині супермаркет насіння. Мені подобається, там дуже великий вибір. Різна фасовка. Мені можна і 1000 насінин купити, і 5 насінин. Не все завжди буває, але вибрати можна. Подивилася, немає Біанта і Топгана зараз. Є Талісман і Крізбі, але і цього достатньо. Будемо дивитися, трішки почекаємо, якщо не з'явиться, буде в нас два сорти і, можливо, ще щось виберемо. Кукуруза, обов'язково Оверленд і Ракель. Буду брати майстер, якщо буде 3,18, мені більше подобається, ніж 20-ки. 40-13 майстер. Обов'язково фітоспорін і чистий лист укорінювач. Не одну пачку буду брати. І ще треба не забутися оцей грандіс, бо я 2 роки користуюся ним. Це укорінювач. Теж буду виписувати. Брала великі фасовки перцю. Сіяла людям на розсаду. Розсада була гарна, перцю було багато. І ніяких поганих відгуків не було, так що сімена оптом можна купувати. Гарно. Насіння квітів лише анютині глазки треба купувати. А так, мов багатий вибір вегетативних рослин, думаю, перезимуємо і розмножуватися. Все-таки вони ось як гарно виглядають. Все вкорінилося те, що я хотіла. Жовтень. Усе квітне. Спека спала, і пеларгонії аж яскравіші стали. Це моя корзина. І вже декілька років виручає нас Віста в колесах. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Вибирати насіння в інтернет-магазині, загружати корзину, піднімає настрій. Рекомендую.